Привіт, друзі, ми з України і ми боремося уже місяць. З чим вас вітаю сьогоднішній подкаст присвячений підготовці дому. Мені здається, це не менш важлива річ, ніж підготовка тривожної валізки. Отож, почнемо з підготовки буквально дому і передовсім в тих районах, де відбуваються обстріли. Передусім потрібно зміцнити вікна, оскільки через вікна якраз влітають снаряди, вони дуже часто запалюють квартири, запалюють будинки приватні. І зміцнити вікна можна тим, що ну, найбільш такий надійний спосіб це якщо є мішки з піском, то ними закласти вікна або масивними меблями. Хоча меблі це, звичайно, гірший варіант в порівнянні з мішками з піском. Також і це рекомендує Державна служба з надзвичайних ситуацій, потрібно заклеїти вікна клейкою плівкою. Оскільки під час потрапляння в будинок снаряду вікна переважно розлітаються, тобто вибиває вікна в дуже багатьох квартирах, і ці уламки легко можуть поранити людей. Коли вікна заклеєні клейкою плівкою, то скло, відповідно, менше розлітається, набагато менше, і це допомагає уберегти життя, уберегти здоров'я. Якщо немає обстрілів, то потрібно підготувати цю плівку, підготувати кілька грубих мотків скотчу, навіть 100 метрів і більше, підготувати просто мішки, не наповнені нічим, просто мішки для того, щоб вони були завжди під рукою. Також допомагає при розлітанні осколків закривати штори, закривати жалюзі, ну але знову ж таки найкращий спосіб це заблокувати вікна мішками з піском або масивними меблями. Також, оскільки дуже багато людей гине в пожежах, це стосується найчастіше багатоповерхових будинків, коли під час потрапляння снарядів вибухають пожежі. Потрібно, мені здається, це логічним і Дмитрові теж дякую Дмитре за допомогу з матеріалом. Мати під рукою вогнегасник, якщо вогнегасника немає, то хоча б пісок для засипання можливої пожежі. Далі важлива річ це гроші знову ж таки і цінні речі. Ви господарі своєї квартири, ви знаєте, де в неї місця непримітні, таємні. Оскільки орки активно, особливо по Київській області, починають мародерствувати, потрібно в надійні сховки сховати гроші і цінні речі, щоб вони не дісталися їм. Друга частина подкасту це облаштування сховку, певна така, принаймні, нарисом, інструкція. Найпростіший сховок у багатоквартирному будинку це коридор. Дуже часто, якщо це Обстріл відбувається з близької відстані, то люди просто не встигають добігти до бомбосховищ, і тоді найкращий спосіб сховатися це коридор між несучих стін. Це у більшості випадків може врятувати вам життя. Також в ідеалі це укриття у власному підвалі, і тут, відповідно, треба підготувати цей сховок, тобто принести туди їжу, принести карімати, спальники, якісь теплі ковдри. Якщо коло вас живуть пенсіонери або люди немічні, потрібно їх попередити, що ви тут таке облаштували, щоб вони могли, наприклад, розраховувати на це. Але стосується сховок у підвалі, звичайно, якщо у вас є відповідний підвал, підвали панельних будинків, наприклад, не рекомендується використовувати, оскільки коли панельний будинок починає обвалюватися, то Підвал в ньому нестабільний і там легко можуть бути поховані люди. Що стосується провізії, то запас продуктів потрібно підготувати такий тривалого зберігання, це передусім вермішелі, каші, консервовані супи, рибні м'ясні консерви, сухарі, солодощі, шоколад, сухофрукти. Також обов'язково це має бути питна і технічна вода. Щоби не мерзнути в підвалі, чи, скажімо так, коли починаються обстріли, треба ховатися навіть в той самий коридор, чи вибігати у бомбосховище, потрібно мати під рукою завжди карімати та спальники, спальні мішки. Якщо ви облаштовуєте десь сховок в коридорі чи в підвалі, це, звичайно, теплі ковдри, це в ідеалі на собі термобілизна, якщо це холодна пора року, а зараз. Кінець березня і досить холодно, як де в якому регіоні. Також для того, щоб налагодити побут перебування в цьому підвалі, потрібно мати ліхтарик, потрібно мати запасні батарейки, свічки. Також дуже добра річ це газовий пальник із запасними балонами. На ньому можна готувати їжу. І взагалі ідеал людини, яка готується до кінця світу, це. Дизельний генератор. Тримаємося, бережімо один одного, і ми обов'язково переможемо.